Push-up-челендж триває. Після військових частин до всеукраїнського флешмобу долучилась і кафедра військової підготовки Миколаївського національного університету імені Василя Сухомлинського. Як це було? Далі у сюжеті. Товариші офіцери, товариші студенти, сьогодні ми продовжуємо естафету флешмобу 22 Push-up-челендж, який проводиться в підтримку ветеранів всіх воєнних конфліктів. Розпочалось покладання квітів до меморіалу на честь чотирьох випускників кафедри, які загинули в зоні АТО. Кафедра військової підготовки не випадково долучилася до Push-up-челенджу, адже тут викладають та навчаються учасники трьох військових операцій – у Афганістані, колишній Югославії та АТО. За час війни на сході України більш ніж 300 випускників навчального закладу вступили до лав української армії, аби захищати свою країну від російсько-окупаційних військ. Цей флешмоб досить позитивний. Чому? Тому що, по-перше, ми виражаємо свою підтримку всім ветеранам всіх війн і конфліктів, а сьогодні на Україні йде війна, щоб вони знали, що ми з ними, що ми завжди їх підтримуємо, що ми завжди підставимо своє плече, і що вони не на самоті навіть після закінчення війни. Кафедра військової підготовки прийняла естафету від спеціалізованого центру бойової підготовки авіаційних фахівців Збройних сил України. Брати участь у флешмобі зголосилося більше 100 студентів 4-5 курсів усіх підрозділів кафедри. І це не лише чоловіки. Я залюбки погодилася приймати участь, так як досить давно вже чекала, де в Миколаїві таке відбувається, але, на жаль, це було тільки по військовим частинах, в основному поширено. І дуже добре, що військова кафедра також долучилась до цього явища. І залюбки я можу відтискатися, і тому чому б не таким чином не підтримати такий захід. Ігор Федоров, студент 521-го взводу, розпочав 22 Push-up-челендж на тиждень раніше за своїх одногрупників. Старший сержант вирішив повністю виконати всі умови флешмобу до кінця, тобто 22 віджимання впродовж 22 днів. То підтримати для мене це навпаки дуже круто, і я б дуже радий був, якщо вся Україна підтримала, як ми бачимо, це зараз відбувається. Потрібно продовжувати, звісно, і щоб вся Україна побачила це, і щоб воїни побачили, і тоді, можливо, буде менше самогубств. Студенти та викладачі військової кафедри передали естафету Миколаївському військовому госпіталю, де вже цього четверга відбудеться урочисте приєднання медичного закладу до всеукраїнського флешмобу 22 Push-up-челендж. Катерина Лисюк, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини.